Команда Мар'їнської міської ради розпочинає роботу над розробкою бренду Мар'їнської громади. І першим етапом є проведення соціологічного дослідження. Так, цього тижня ми провели ряд фокус-групових інтерв'ю із різними цільовими аудиторіями громади – мешканцями, місцевим бізнесом, партнерами та інвесторами. А незабаром буде проведено анкетування серед мешканців громади, тож слідкуйте за новинами і долучайтесь!